в нас в домі був такий пакет, дуже такий для ринку пакет, тобто на ньому були такі полонички зображені. От, і мама мені казала, що Маша, ти відповідальна за цей пакет, бо в ньому лежать всі наші документи і все, що тільки можна. Я пам'ятаю лише те, що мені казали батьки, що якщо ти чуєш вибух, лягай в якусь яму. Якщо кудись прилетіло поруч з тобою, лягай туди і туди не прилетить. Зараз мені 20, вже 10 років, 11 рік іде війна. Я не пам'ятаю своє життя без неї. В мене була дуже така, знаєш, вибаглива викладачка. Коли тільки починалася ця історія в 2014 році з Майданом, вона нас відправила на фестиваль в Луганськ. До 2014 року я була великою фанаткою ВКонтакті. Це просто було неймовірно. Я думала, що там мої найкращі друзі, там моє життя відбувається. Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна. З хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України. Які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи. Та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Марією Бойко, якій було лише 11, коли почалася війна. Тоді маленька Марія не розуміла, що таке війна, і майже не пам'ятає нічого. Ані танків, які їхали вулицями рідного Маріуполя, ані страшних бомбардувань. У її пам'яті лише закарбувався тривожний пакет, в якому були всі документи, те, які в першу чергу їй разом з молодшим братом треба було хапати при обстрілі. Проте зараз вона впевнена, війна все ж залишила слід на її сьогоденні. Що це за слід та з якими наслідками воєнного дитинства Маша стикається зараз, вона розповіла в подкасті «Повнолітні 2». Привіт, дякую, що прийшла поговорити. Так, дякую тобі теж. Розкажи трохи про себе. Хто ти, звідки ти, скільки тобі років? Мене звати Марія, мені 21 рік. Народилася я в Маріуполі, але з 22-го року я живу в Дніпрі. Я акторка, граю в театрі. Ну, напевно, це основне, що я хочу, як я хочу себе транслювати, що я акторка, я граю в театрі. Скільки тобі було років, коли почалася війна у 14-му році? 11. Так, 11 років. Чи ти пам'ятаєш її початок? Якщо чесно, ні. Дуже такими якимись уламками, бо я пам'ятаю лише, що в нас в домі був такий пакет, знаєш, дуже такий для ринку пакет, тобто на ньому були такі полонички зображені, от, і мама мені постійно так, як, ну, через те, що я старша, в мене ще молодший брат, вона казала, що Маша, ти відповідальна за цей пакет, бо в ньому лежать всі наші документи і все, що тільки можна. От, то це те, що я, власне, пам'ятаю з, ну, от, з реальності, такі якісь моменти. Я пам'ятаю ще, як ми батьки вирішували, сварилися, що нам робити, їхати чи залишатися. Тоді вони вирішили залишитися. Але я навіть не пам'ятаю таких якихось, знаєш, деталей саме от військових. Тобто я пам'ятаю лише те, що мені казали батьки, що якщо ти чуєш вибух, лягай в якусь яму. Якщо кудись прилетіло поруч з тобою, лягай туди і туди не прилетить. Ну, тобто, знаєш, такі якісь настанови для дитини. Але мені здається, вони максимально намагалися відгородити мене від цього. Я погоджуюся з тим, що я не пам'ятаю, як все починалося прямо от, ну, в деталях, однозначно. Але я хочу сказати, що зараз мені 20. Вже 10 років, 11 рік іде війна, і я не пам'ятаю своє життя без неї. Ні, ну це насправді так. Я в дитинстві займалася хором, і в мене була дуже така, знаєш, вибаглива викладачка. Ну, щоб ти розуміла, ми десь, коли тільки починалася ця історія в 2014 році з Майданом, вона нас відправила на фестиваль в Луганськ. Чесно, я не знаю, як мої батьки мене туди відпустили, але вони чомусь, ну, настільки її любили, що не могли просто так сказати, що ні, ми це не робимо. І після того, як ми приїхали з Луганську, ми все одно продовжували ходити на заняття. І я пам'ятаю, в Маріуполі, напевно, що одне з таких от найбільших якихось масових таких дійств було це, коли спалили глависполком. Центр міста, величезна така споруда, вона насправді і, напевно, до початку війни її тільки хотіли почати відновлювати,
коли знову війна почалась. Я пам'ятаю, що я їхала на ці заняття з хору, якраз проїжджала повз цього головсполкому, коли там тільки починалися це збиратися люди. Потім я пам'ятаю, що мама не пустила мене на наступне заняття. І вже, ну там, згодом я дізналася, що в той день, коли вона мене не пустила, його просто почали палити. Оце дійсно таке, що ти розумієш, що ти жив у війні лише через там якийсь певний час. Бо, якщо чесно, в мене була ситуація, коли от я, здається, в 21-му році, в 2021-му році, я брала інтерв'ю в декількох людей, і в мене був знайомий, десь, ну, може, на років 3-4 десь, так, старший за мене. І я запитую в нього про те, як для тебе почалась війна. Він каже, що, ну, танки їхали по центру міста. І я тоді йому, ну, я прям не повірила, тому що така в сенсі танки. Ну, я не пам'ятаю жодних просто танків. Він такий, Маш, реально їздили танки по місту. А ти просто настільки малий, що ти, мені здається, навіть не усвідомлюєш от всього цього масштабу, який відбувається. І для тебе це просто якийсь, ну, трошки, так, галосно. Ти правильно сказала, що, ну, в цілому такий район, що багато якихось заходів, якихось фейерверки постійні, свята, і ти вже звик до того, що тобі, ну, досить голосно, що ти просто навіть не звертав на це уваги. Оце дуже прикольно, до речі. Тобто усвідомлення, що це дійсно небезпека, в тебе не було? Я більше переживала, скоріш за все, за молодшого брата. Він молодший від мене на 4 роки. Так, чогось з дитинства сталося, що я друга мамка. І мама, коли ходила на роботу, вона залишала нас, і я була за старшу. Тобто, в разі чого, я мала його брати з собою і летіти далі, щоб просто якось це, ну, щоб нас десь переховати. Бо в нас в домі ніколи не було сховища нормального. І от єдиний варіант був через вулицю в школу, яка була напроти. От, і це я пам'ятаю, що я кожен день, коли мама йшла з дому, я так намагалася себе морально підготувати. Що в разі чого нас три стіни, пакет мій з полуницею, і ми біжимо. Все. Чи доводилося бігати? Здається, що максимум десь один раз ми це зробили. І все одно потім отримали від мами за те, що ми неправильно бігли. Тому що, ну, як вона потім сказала, що це було дуже небезпечно, і взагалі не ясно було, що відбувається на вулиці, а ви прибігли до школи, і люди не розуміють, що з вами робити. Ну, але так. Чи змінилося щось в твоєму підлітковому тоді вже житті, коли почалася війна? Можливо, з'явилися якісь нові обмеження, батьки більше не дозволяли робити те, що ти звикла робити. Ну, ти знаєш, якщо казати от чесно про Маріуполь, я не знаю, насправді, як от в інших таких от маленьких містечках нашої області, але ми чомусь якось так після 15-го року забули про війну і про те, що відбувається. І от з одного боку мені дуже прикро через це, а з іншого боку я розумію, що просто люди... Вони настільки не очікували, знаєш, цього, це був настільки шок, що щось може статися, що нас почнуть якось бомбити зі сторони Росії, і взагалі все це, що ми просто, знаєш, як викреслили це зі своєї пам'яті і намагалися продовжувати жити так, як є. А ти знаєш, ну, доволі складно продовжувати жити, як є, коли в тебе в центрі міста стоїть постійно оця згорівша будівля величезна. Вже коли я стала, от, знаєш, на той підліток, який взагалі нічого не розуміє, а десь мені було там 17-18 років, до нас приїхала в наш театр режисерка з Великобританії, і вона з нами розмовляла, вона хотіла цьому дослідити цей феномен війни, як ростуть люди, як вони змінюються під час війни. І вона якось таким дуже лагідним чином брала в нас інтерв'ю, і в якийсь момент вона в нас в усіх запитала, а що у вас є спільного? І ми просто, не задумуючись, відповіли – війна. А потім я пам'ятаю, що ми сидимо, і от після того, як ми всі вголос сказали «війна», ми такі – ну ні, ну чуваки, ну це ж не прикольно. Ну нащо нам казати про війну? Давайте розкажемо про щось інше. Ну… Тобто, розумієш, ми настільки не хотіли от згадувати всі ці події і якось їх аналізувати, що ми просто від них закрилися.
після 16-го року я хочу сказати, що це, певно, був один з найкращих періодів мого життя, бо це я зараз розумію. Тоді я думала, що я живу своє звичайне життя. Зараз я вже 2 роки як не була на Донеччині, і зараз мені хочеться плакати. Якщо раніше, от ще рік тому, я заходила там в архів свого інстаграму, передивлялася там сторіс, і я думала, боже, що за крінж ми творили? Що це було взагалі? Ну, буває такий момент усвідомлення, що в своєму підлітковому віці ти робив щось таке, ну, не трохи, трохи неадекватне, десь трохи смішне, незрозуміле і так далі. То зараз, от я нещодавно, десь тиждень тому, зайшла знову в цей архів, і мені захотілося плакати. Наскільки ці речі, які здавалися тобі крінжовими, вони стали зараз такими рідними, і до яких хотілося б повернутися хоча б на день. Можливо, грає велику роль в цьому те, що я там вже 2 роки не була, і я дуже сумую за тим, що було. А можливо, просто ми жили одним днем, бо будь-якої миті могло прилетіти, бо через поле в нас була окупована Горлівка. У нас особливо не було вибору. Снаряд долітає з Горлівки до нас за лічені секунди, і ти не знаєш, куди він прилетить останньої миті. Чи були в тебе якісь дивні захоплення, які з'явилися через війну? Чи, можливо, якісь дивні опередження? Не знаю, щось дивне. Бо, наприклад, я от до моменту війни, в принципі, звісно, що я не бачила військових там до 2014 року. Після 2014 року ми настільки звикли до військових на вулицях, у нас їх було дуже багато, бо знов-таки 4 кілометри Горлівка. Коли я виїжджала в інший регіон, за межами Донеччини і Луганщини, і не бачила там військових, для мене це було дивно. Бо, типу, а де? А чому так? А де військові? А це, знаєш, в мене, до речі, теж є таке, от саме з військовими. Боже, це насправді дуже так неприємно казати зараз, знаєш, в умовах, в яких ми живемо сьогодні. Але поруч з Маріуполем було таке невеличке грецьке таке селище, називалось Урзуф. І мої батьки дуже любили, коли ми влітку туди їздили на море, бо ну там було красиво, гарний пляж, все таке. І я пам'ятаю, що коли ми вперше приїхали, ну це, скоріш за все, десь був вже 16-й рік, знаєш, отак. Ми приїхали, і там купа солдат азовців. І я пам'ятаю, що от в цей перший рік люди їх просто ненавиділи. Просто. І воно якось так і вклалося в мою голову тоді. І от поки мені не пояснили десь там, ну, я думаю, в 16-17 років, що Азов – це наші захисники, це просто неймовірні люди, поки в мене не з'явилися знайомі, які працюють в Азові, знаєш. Для мене оце залишалося таким, що, типу, от вони такі нечесні люди, вони приїхали, щось вони тут знову будуть починати війну, щось будуть знову робити. І, напевно, що до років так 17 для мене от військовий асоціювався не з якоюсь там шляхетною людиною, а от з просто людьми, якісь нащо приходять і воюють на твоїй території. Отак це для мене сприймалося, і це те, що я, ну, за що я дуже зараз жалкую. У нас геть по-іншому було, можливо, перші роки до військових була недовіра, бо це не місцеві люди, нові люди, вони у формі, вони зі зброєю. І, звісно, що коли обстановка змінюється отак от різко, то в людей з'являються певні думки. А що якщо? Ще працювала добра російська пропаганда, дійсно, бо у нас дуже багато тих, хто до 22-го року, я впевнена, що і до зараз, дивиться російське телебачення. Люди перебували майже 8 років під дією цієї пропаганди. І якщо там більшість населення вже до кінця там 15-16 років, вони вже зрозуміли, що військові – це не вороги, це наші військові, що вони там допомагають, підтримують, що їх треба підтримувати, то дехто ставився і ставиться, очевидно, негативно, бо весь цей час на них впливала ця російська пропаганда, і вони залишаються проросійськими і досі. От, і, власне, якщо згадую там якісь шкільні свята, День міста, наприклад, там ще щось, то до нас завжди, на шкільні свята ні, але на День міста завжди приїжджали військові з польовою кухнею, до них всі підходили, спілкувалися. І тобто, ну, діти дуже добре ставилися до військових. Я пам'ятаю, що в мене не було якогось страху такого перед людьми у військовій формі. Чи вважаєш ти, що ти травмована війною людина?
Ну, знаєш, сказати про свою травму – це перший крок на її лікуванні. Але так. Якщо так досліджувати вже, якщо от починати з десь, ну, от з 14-го року, то, ну, дійсно можна помітити якісь зміни всередині мене, тому що я ніколи сильно не була такою, знаєш, дівчинкою вулиць. Я більше була ньордом, який постійно там читав книжки, ходив там в музичну школу і все таке інше. Але я в якийсь момент зрозуміла, що мені дуже важко стало знаходити спільну мову з людьми. Бо умовно ще до 14-го року я була великою фанаткою ВКонтакті. Це просто було неймовірно. Я думала, що там мої найкращі друзі, там моє життя відбувається і все таке інше. Потім ВКонтакті заблокували. Звичайно, ти шукав якісь VPN, щоб на початку посидіти там, тому що, ну, як ти можеш це кинути, там твоє життя. І коли ти вже став розуміти, що, ну, воно того не варто, бо там люди, які якось дуже негативно про тебе чомусь починають говорити лише через те, що ти українка. Коли там люди починають просто кидати якісь образи через те, що ти не там, де ти маєш бути, начебто. Ти просто закриваєшся від цього. Ну, і автоматично я і закрилася від навколишнього світу, тому що я не знала, що від нього очікувати. А зараз це, знаєш, вже перейшло, напевно, в діагноз. Тому що от якось після початку 2014 року все от поступово йшло вниз. Ну, от воно, знаєш, так дуже повільно, але воно накрапувало, що в мене нема повної родини, в мене нема вже моїх друзів, з якими я спілкувалася в інтернеті, в мене є тільки навчання і все, більше нічого. І таким чином я пам'ятаю, що я в 19 років. А, так, якраз от десь за декілька місяців до початку війни я пішла до психіатра. І тоді мені поставили тривожно-депресивний розлад. І, ну, це справді було так, тому що ти шугався кожного такого якогось шороха незрозумілого, і тобі постійно було погано. І постійно було погано не через те, що там, знаєш, щось таке неймовірно негативне відбувається, а от просто перманентно ти відчував якусь таку тугу всередині тебе. Я пам'ятаю, що це постійно було дуже важко. Ну, дуже потрібно було бути обережним, коли ти їдеш кудись, так, за місто, там, умовно. Ти не можеш піти фотографуватися в полі. А якщо йдеш, то, ну, типу, будь готовий, друже. От. І оце воно дуже сильно капало на мізки. Дуже сильно. От. А вже після початку великої війни, так скажемо, після 22-го року, я думала, що в мене там взагалі щось в голові переїло. Зараз я не впевнена, що коли-небудь я зможу, от, знаєш, 100% відновитися. Я навіть, просто знаєш, чому, в чому фішка? Я навіть не знаю, яка я без війни. Ви послухали 9-й випуск 2-го сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Марії Бойко. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски.